Чоловік, який ледь не вбив людину, залишиться на волі. Нещодавно завершився судовий розгляд справи про нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Нагадаємо, події розгорталися у селі Птича, що в Дубенському районі, у липні цього року. Двоє чоловіків 49 та 46 років, один господар, а інший співмешканець його сестри проживали в одній оселі. Того дня вони, як зазвичай, почали застілля. Правоохоронці встановили, що по обіді того дня чоловіки розпивали спиртні напої у садку біля будинку. Підігріті алкоголем, вони почали з'ясовувати свої якісь давні образи. У ході конфлікту 46-річний чоловік першим вдарив кулаком свого співрозмовника. Той у відповідь схопився за кухонний ніж і мав на меті його налякати. Однак відстань між ними була досить малою, тому ніж увійшов в шию. Свідком цієї події стала співмешканка пораненого, рідна сестра нападника. Вона і викликала швидку медичну допомогу. Потерпілого, який отримав проникаюче ножове поранення, прооперували, він вижив. Його кривдник свою вину у скоєному визнав та розкаявся. Постраждалий обвинуваченого пробачив та просив суд суворо його не карати. Різника визнали винним та призначили покарання у вигляді 5 років позбавлення волі. Однак за грати чоловік не потрапить, адже суд звільнив його від ув'язнення із іспитовим строком 2 роки.